Києві відбувся другий міжнародний саміт продовольчої безпеки. Подія справді масштабна. До столиці приїхали міжнародні партнери. Зокрема, про участь у саміті заявили понад 30 країн світу. У фокусі уваги – продовольча безпека. І забезпечення вільного доступу до українського продовольства країнам, які цього потребують найбільше. Зокрема, це країни Африки та Азії. Що можна сказати про результати цьогорічного саміту, яких домовленостей вже вдалося досягти? Це друга зустріч. Перша була минулого року. Була така ініціатива президента, яка називається Grain from Ukraine. І вона мала декілька завдань. Перше – показати, що Україна, ну, навіть в таких складних умовах приділяє увагу, ну, якби гуманітарним цілям в інших регіонах, де важка ситуація. Друга особливо важлива ціль – показати, що на прикладі цієї програми, що зерно з України, воно є стабілізуючим фактором, важливим фактором для всього світового ринку, тому що в першу чергу впливає на ціну, зменшує її, очевидно, робить доступнішим всюди, де це найбільше критично, зрозуміло, в окремих країнах і цілих регіонах Африки. Тому і називалася програма Grain from Ukraine, і називається, і багато донорів приєдналося, тому що це гуманітарна місія. Більше того, країни, розвинуті країни по світу, які давали на це гроші, поділяючи ці цінності, вони також розуміли, що вони підкреслюють важливість, в принципі, морського коридору з України там і будь-яких поставок зерна з України. Президент говорив про те, що вже цього року, наскільки ми зрозуміли, досить значний об'єм продовольства з України, в тому числі зерно, ми змогли доставити навіть безкоштовно, от завдяки допомозі міжнародних партнерів, до цих деяких країн Африки та Азії, так, які страждають від голоду. Тобто, що це, ну, яку кількість, суму грошей вже змогли акумулювати на наступний рік, які плани, і чи от далі буде ця програма існувати? Сьогодні в перший день, скажімо, цієї програми анонсовано більше як 100 мільйонів. Очевидно, країни ще будуть додаватися. Тобто, я думаю, що це також буде значна велика сума. Країни, які за рахунок цих грошей минулого року, це в першу чергу цього року, мається на увазі, що він вже закінчується, отримали зерно з України. Це Ємен, Кенія, Сомалія, Ефіопія. Цього року, зараз ще один корабель буквально з декілька днів буде грузитися в Нігерію. Очевидно, буде ще Судан. Ну, і є бажання в країн-донорів розширити географію. Ми, в принципі, також з цим згідні, що її можна розширяти. Кількість країн, які можуть отримати це безкоштовне зерно за рахунок цих коштів, буде збільшено. Україна відкрила після завершення зернової угоди Чорноморський гуманітарний зерновий коридор. Що можна сказати про результати, яких показників досяг цей новий морський коридор України по експорту українського зерна? У нас підвищилося порівняно з серпнем і вереснем, особливо після 10 жовтня, вивіз зерна дуже і дуже сильно, не дивлячись на певні там блокади по кордонам, не дивлячись на інші речі. От. Ну, але ми так з обережним оптимізмом на це все дивимося, тому це мільйони тонн, це показники дуже хороші, як на мене. Ну, а далі подивимося. Питання щодо блокування українських перевізників на польському кордоні. Польські протестувальники заблокували вже 4 пункти пропуску на кордоні. До них приєдналися вже й аграрії. Протестувальники оголосили, що мають намір продовжувати цю акцію до 1 лютого. Які збитки несе Україна від цієї блокади? І чи є вже позитивні зрушення у питанні розблокування пунктів пропуску? Чи вдається все-таки досягти домовленостей з польською стороною? Там складний процес. Збитки суттєві, це там мільйони кожного дня. Складний процес, тому що це не є просто переговори двох сторін. Це є переговори багатосторонні. В кожного якби свої інтереси, в кожного своє бачення. І через то, якби, ситуація дуже така чуттєва, тобто в протестувальників своє бачення, в уряду Польщі своє бачення,
уряд в Польщі може, ну, ви знаєте, там були вибори. Тобто, очевидно, що зараз в першу чергу увага всередині Польщі на процеси, зв'язані з можливою зміною уряду. Брюсселя своє бачення. Наших перевізників і в нас, звичайно, своє бачення. І тому в такому форматі це займає час і складно там все доповодити, знайти компроміс. Ну, в тому, що я абсолютно впевнений, що в нас там якби дуже зрозуміла, чітка і справедлива позиція. І очевидно, що коли нам хтось говорить, що несе збитки через війну, такий аргумент для нас, ми ж, напевно, найбільше несемо збитки через війну. Тому якщо ми просто почнемо, скажімо так, рахувати і співставляти, назвам таким акуратним словом, співставляти збитки, то тоді це правда буде тільки на нашій стороні. Але без цього зрозуміло, що ми не можемо бути в дискримінаційній ситуації, що до нас мають бути якісь виключення з правил загальних для якби там всього континенту європейського. Тому надіюсь, що воно рівень емоцій зменшиться, як воно часто буває, і це питання в коротшій перспективі, ніж ви озвучили, вирішиться. Важливим, звичайно, є ще то, що треба дочекатися польського уряду, швидше за все, це має значення. Хоча ніхто не чекає і старається зробити це прямо сьогодні. Які об'єми експорту українського зерна зафіксовані в цьому році? Чи збільшився він у порівнянні з минулим роком? І які перспективи на майбутній рік? Від чого залежатиме зростання експорту? Від яких саме факторів? Експорт цього року точно буде більший, ніж минулого року, тому що у нас минулого року 5 місяців взагалі випало. З 24 лютого практично до серпня там були мінімальні обсяги експорту. Тому, очевидно, він буде більший. І, в принципі, потенційно, тут би я рахував по-іншому, скільки ми маємо до вивезення цього року порівняно з результатами минулого року. Так, ми маємо більше, тому що в нас урожай більше. Тому будуть всі старатися. А статистику можна сказати? Тобто, мали десь приблизно там 71-72 мільйони урожаю. Цього року очікуємо 78-79. І це десь плюс-мінус 10%. Очевидно, що в нас внутрішнє споживання не сильно помінялося. Тобто нам приблизно 7 мільйонів тонн порівняно з минулим роком треба вивезти. Якщо в абсолютних цифрах, то це означає, що цього року нам треба вивезти не з нового урожаю не менше 55 мільйонів тонн. Це зерна, а також олійні культури, які перероблені в олію і широта. Ну, але загалом це не менше 55 мільйонів тонн цього зерна. В принципі, це реально зробити? Від чого буде залежати? Ну, реально. Ну, залежить від того, як буде йти війна і що будуть робити наші вороги. Ну, от, в принципі, все. А все решта, в принципі, достатньо прогнозовано.